Щорічно в Україні і світі з 25 листопада по 10 грудня діє акція «16 днів проти насилля». Акція передбачає низку просвітницьких заходів. У Пирятинській міській школі номер 4 сьогодні відбувся тренінг «Ні насиллю». Про це далі у сюжеті. Основними завданнями акції «16 днів проти насильства» є привернення уваги громадськості до двох актуальних проблем – запобігання та протидії домашнього насильства та торгівлі людьми, а також активізація діяльності державних установ та громадських об'єднань задля поєднання зусиль щодо захисту прав людини. В рамках акції «16 днів проти насильства» в Пирятинській 4-й школі відбувся кейс-день «Я проти насилля. Форма одягу – білий колір, який символізує протистояння всім формам насильства». Протягом дня відбувалися різноманітні заходи. Флешмоб «Бумеранг доброти», інформаційна перерва «Наслідки психологічного насилля», тренінг, який провели шкільні психологи з учнями 8-го А «Ні насиллю». В нашій школі в рамках акції «16 днів проти насилля» відбулося ряд заходів. Зокрема, сьогодні проведений кейс-день, який називається «Я проти насилля». Форма одягу для всіх учасників освітнього процесу – білий колір. Це символ миру і символ проти всіх форм насильства. Сьогодні в школі у нас були інформаційні перерви «Я проти насильства». Також був флешмоб «Проти насильства». І в 8-му А-класі проведено захід «Ні насиллю». В рамках виховних годин протягом цієї акції по класах будуть іще проходити виховні заходи. На тренінгу психологи показали декілька відеороликів з різними видами насилля та дізнались про те, як учні реагують на кожен з них. Нагадаємо, Україна приєдналась до акції «16 днів проти насильства» ще 2001 року.